Мені дуже приємно, що нас об'єднює і культура, і язик, і традиції, і фольклор. Я і горжусь одновременно, і думаю, що на цій почві, на цій землі українській ми і далі будемо розвивати ці хороші наші стосунки і державні, і людські, і граничні, і пограничні. У своєму прощальному слові усі присутні на зустрічі були єдині в одному. Фестиваль «Коляда» не повинен вмерти, адже він потрібен насамперед для того, аби зберегти традиції і фольклор слов'янських народів. Наголошували на цьому керівники художніх колективів України – з Львівщини, Буковини, Волині, Надніпрянщини, Хмельниччини, Полтавщини, Тернопільщини. І представники Російської Федерації, Словацької Республіки, Сербії та Білорусі, котрі приїхали до Рівного цього року вперше. Усі гості залишились задоволені прийомом рівнян і побажали, аби фестиваль мав продовження і в наступні роки. Від імені 8 рівенських ансамблів вітальне слово сказав керівник студентського ансамблю «Горина» Рівенського державного інституту культури Василь Павлюк. Своїми враженнями поділилася член журі Лідія Орел. Зразу такі міжнародні фестивалі про цю слов'янську спільність, про корені, але ще тут багато може розв'язатися питань чисто міжконфесійних, релігійних, різних оцих відроджених угрупувань, від Рудбіри до язичництва, бо на таких фестивалях, на концертних сценах уживається, і не можна перекреслити ту колядку, щедрівку про створення світу, чи побажання тому господарю, чи його дітям, розумієте, всього найкращого. Ну, організація бездоганна. Підсумувати думки з приводу організації і проведення фестивалю «Коляда» ми попросили і нового начальника міського управління культури Леоніда Кашперського. Як я, не зовсім задоволений і організацією, і проведенням фестивалю. У фестивалі повинен бути господар, і цим господаром повинна бути держава, місто. А всі, скажімо, громадські організації, які беруть участь, вони повинні тільки сприяти. В цілому ті колективи, які приїхали, це щирі, добрі люди, які несуть, плекають народну творчість. І оцей трьохсвятковий січень завершився в Рівному колядою, і я цьому і радий, і я цьому і гордий, і я думаю, що і рівняни також раді, що в нас в Рівному є такий фестиваль і буде.